про пропагандистську машину Кремля і як її протистоїть Українам, поговоримо з Євгеном Федченком, керівником проєкту «Stop Fake» та Могилянської школи журналістики. Я вітаю вас, пане Євгене. Добрий ранок. Давайте розпочнемо із теми, про яку, мабуть, говорять зараз чи не найбільше. Місія МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. Експерти мають оцінити ситуацію на станції. Щоправда, об'єктивність і прозорість усього, що відбувається там під питанням, росіяни маніпулюють ситуацію, а незалежні ЗМІ разом з МАГАТЕ не пустили, як ми знаємо. Яким чином Росії вдається маніпулювати і чи вдається насправді її маніпулювати? Які методи вони використовують і як цьому можна завадити? Ну, насправді, дійсно, Росія намагається цим питанням дуже активно маніпулювати, оскільки йдеться фактично про ядерний шантаж усього світу. І Росія вже це не приховує, вона абсолютно відверто про це говорить, що якщо ви не будете виконувати якісь наші вимоги, йти нам на поступки, то тоді, мовляв, може статися найжахливіше. От, і так само вона намагається втягувати в це й Україну, постійно перекладаючи на Україну відповідальність, начебто, за ту майбутню катастрофу, яка може статися, тому що, мовляв, Україна обстрілює постійно, Україна постійно ігнорує небезпекою, яка там склалася. Україна щось не дає робити. Також останнім часом активно дуже розганялися фейки про те, що, мовляв, Запорізька атомна електростанція була в жахливому технічному стані через те, що вона знаходилася під контролем України. І, мовляв, те, що вона перейшла під контроль Росії, це може врятувати, знову ж таки, світ від ядерної катастрофи. Тобто, фактично створювалось таке тло з нагнітанням специфічної атмосфери от для того, щоб в світі, знову ж таки, цією проблемою перейнялися з одного боку і почали дослухатися до того, що хоче їм сказати Росія, а з іншого боку, щоб відповідальність, начебто, за ці можливі майбутні наслідки була однозначно покладена на Україну. Дві такі мети і переслідує Росія, розповсюджуючи дезінформацію про цей ядерний об'єкт. А що можна цьому протиставити? Як ми маємо діяти в цій ситуації? Ну, насправді, тут, знову ж таки, максимальна відкритість в цьому питанні і дуже багато пояснень, що насправді відбувається. І місія МАГАТЕ якраз мала би внести хоча б якусь інформацію, тому що до цього в основному основним джерелом такої інформації намагалася бути Росія. Вона намагалася узурпувати весь цей інформаційний потік повідомлень на цю тематику. І приїзд МАГАТЕ, можливо, він не відповів на всі запитання і на всі очікування, які були від цієї місії, але принаймні це була така спроба прорвати таку інформаційну блокаду, і так само багато журналістів привернуло, знову ж таки, увагу світових медіа до цієї теми. І вони також почали про це говорити. І, в принципі, це добре, тому що це може збільшити тиск на Росію в зв'язку з тим, що все більше людей будуть усвідомлювати, які потенційні загрози несе окупація і використання цього об'єкту російськими агресорами у військових цілях. А, до речі, з місією МАГАТЕ не пустили незалежних журналістів, які з нею їхали. Там лише пропагандисти з ними були на станції російські. Наскільки це важливий чинник? Ну, це типовий російський підхід. Вони намагаються дозувати інформацію, перекривати доступ до інформації і натомість насичувати інформаційне поле своїми дезінформаційними повідомленнями, які якраз мають слугувати тим задачам, які вони перед собою ставлять, максимізувати використання цієї ситуації для політичного тиску, дипломатичного тиску і нагнітання таких панічних настроїв у світі для того, щоб світ збільшив тиск на Україну і вимагав від неї вже поступок. Пане Євгене, от я перед нашою розмовою розповідав, що президент України закликав заборонити в ЄС російське телебачення. Які, на вашу думку, шанси, що так і станеться? І взагалі, наскільки потужним є проросійське лобі в Європі і як їхня пропаганда працює на Заході?
Ну, насправді це дуже важливо зробити. Ми в StopFake вже 8 років, власне, переконували в тому, що це просто необхідно зробити, і що це не має нічого спільного з свободою слова і не несе ніяких загроз для свободи слова, тому що саме цей аргумент багато хто з наших європейських колег використовував, чому цього не можна начебто робити, оскільки російська дезінформація, вона абсолютно ніяк не пов'язана з свободою слова, тому що це не є медіа в будь-якому розумінні цього слова. Це є засоби дезінформації і ведення війни проти як проти України, так і проти всього світу. І оскільки в Україні вже фактично ці платформи є недоступні, вони багато в чому продовжують працювати для інших аудиторій, і вони продовжують фактично доносити свої дезінформаційні меседжі. І тут я абсолютно згоден з президентом Зеленським, тому що ці канали виконують дуже важливу пропагандистську роль, наприклад, для мобілізації російської діаспори, яка мешкає за кордоном. А друга загроза – це те, що ці канали будуть доступні для українських біженців, які виїхали в європейські країни і будуть також доносити їм дуже специфічну російську точку зору на те, що відбувається тут під час війни. Це ті канали, які фактично можуть призвести до прямого насильства проти українських біженців, які знаходяться в Європі. І таких прикладів було вже багато, і підпали дитячих садків, і бійки. І ми бачимо, наскільки ця тема збурювання настрою проти українських біженців в Європі є активною і підігрівається російською дезінформацією. Тому тут ми повинні розуміти, наскільки це серйозно, і чим вужче буде ця сфера, де російську дезінформацію можна знаходити, тим краще буде для всіх нас. Вона має бути забрана з усіх платформ, соціальних медіа, з телевізійних супутників, з кабельного телебачення. І в цьому сенсі нам потрібно ще дуже багато працювати. По-перше, щоб робити це технічно і наполегливо. І по-друге, щоб пояснювати всьому світу, чому це важливо зробити якомога швидше, що фактично дезінформація, вона вбиває людей в прямому сенсі цього слова. А наскільки ефективно буде заборона от саме телебачення? Адже в російської пропаганди є інші джерела поширення інформації. Ви згадували про соцмережі ті самі. Ну, насправді тут потрібно комплексно підходити і намагатися і викорчовувати всюди, де тільки це можливо зробити. А телебачення є особливо важливим, тому що, як наскільки ми знаємо, воно є таким наріжним кутом для всієї системи російської дезінформації з їхньої ж точки зору. Тобто вони самі роблять основний наголос, що телебачення – це є найважливіше. Для України, наприклад, ця платформа вже не є основною, тому що, знову ж таки, в нас аудиторії не мають доступу до російського телебачення. Але це означає, що те ж саме має відбутися і в інших куточках. І, знову ж таки, основні пропагандистські меседжі в першу чергу надсилаються через телебачення. І найбільші імена дезінформації російської, вони також так чи інакше пов'язані з телебаченням. Соловйов, Скабєєва, всі інші. Тобто в цьому напрямку потрібно працювати і пояснювати нашим європейським колегам, знову ж таки, що це абсолютно не стосується розповсюдження новин, розповсюдження інформації, свободи слова. Це йдеться зовсім про інші речі, які навпаки знищують справжні новини і зменшують поле для справжньої інформації. Пане Євгене, ще хотілося трохи поговорити про окуповані території, де росіяни роблять усе, щоб русифікувати там населення. Яка ситуація в інформаційному плані на окупованих територіях? Чи можна якось вплинути на людей, які є жертвами і свідками цієї війни? Яким чином взагалі можна боротися за інформпростір в тих регіонах? Насправді за цю частину, цей сегмент інформпростору потрібно дуже наполегливо боротися, тому що росіяни розуміють всю хиткість своїх позицій там і намагаються дуже швидко і агресивно закріпитися і просувати свої наративи дуже в агресивному вигляді. Тобто, по-перше, знищується доступ до українських джерел інформації, до будь-яких українських платформ. І потім цей вакуум, який виникає, дуже активно насичується наративами російськими, які пояснюють, наприклад, серед іншого, що Росія, наприклад, назавжди туди прийшла. Що ви маєте негайно почати адаптуватися до цих нових умов. І чим швидше ви це приймете, тим, мовляв, легше вам буде жити. І в цьому сенсі ми бачимо, наскільки
наскільки вони розуміють всю важливість цієї такої інформаційної обробки населення, яке знаходиться в умовах тимчасової окупації. І так само вони закладають такі довготривалі якісь цілі. Вони дуже великий наголос роблять, наприклад, на просуванні історичних фейків, просування якихось питань, пов'язаних з мовною політикою. І, тобто, для них дійсно дуже важливі такі от символічні речі, і вони намагаються якомога швидше прикріпляти місцеве населення на окупованих територіях до цих своїх символів і нових вигаданих значень, які вони там просувають. Тому нам потрібно, по-перше, забезпечити доступ будь-якою ціною для людей, які знаходяться в умовах окупації, до українських джерел інформації. Це є найважливіше для того, щоб в них була хоч якась альтернатива російській дезінформації, і, по-друге, щоб вони не втрачали зв'язок і розуміли, що окрім цієї російської паралельної реальності, яку для них вибудовує дезінформація, є справжні новини, Україна про них знає, пам'ятає і буде звільняти і повертати на противагу тому, що їм намагається розказувати дезінформацію. Ну і ще хвилинка у нас є на розмову. Хотілося спитати, як щодо користі від фейків? Бо дуже часто росіяни, наприклад, видають свої плани або стратегічні цілі саме через брехню, яку розповсюджували у своїх ЗМІ. Що можна дізнатися по фейках і чи необхідно їх аналізувати? Ну, насправді їх дуже потрібно аналізувати. Ми, знову ж таки, StopFakes-ом займаємося 8 років, і це для нас створило дуже важливу картину того, як працює ця система. А відповідно, якщо ми знаємо, як вона працює, ми можемо розуміти, як їй активно протидіяти. І, знову ж таки, ті фейки і ту дезінформацію, яку просуває Росія, вони є безпосередньо пов'язані з її військово-політичною діяльністю. Тому якщо ми будемо розуміти цей бік, інформаційний бік ведення цієї війни, ми зможемо прогнозувати і робити правильні речі, в тому числі і в веденні кінетичних військових дій на лінії фронту. Ці поняття є дуже пов'язані, і саме тому потрібно це відстежувати, знову ж таки, для того, щоб краще розуміти плани ворога. Я вам дякую, пане Євгене, за цю дуже цікаву інформацію. Сподіваюся, ще побачимося в ефірі. Нагадаю, це був керівник проєкту StopFake та Могилянської школи журналістики Євген Федченко.